що 20 липня графіки відключень світла по Україні будуть послаблені. Про це повідомив член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко. А він пояснив, що будуть запущені генеруючі установки, які були в ремонті. Ви ж розумієте, що я не можу вам назвати точні дати, значить, зі зрозумілих причин. Але в 20-х числах липня ми плануємо вихід в роботу з ремонтів низки установок і, відповідно, з'явиться повинна електрична потужність в системі. Значить, відповідно, це, безумовно, призведе до суттєвого пом'якшення графіків. Швидше за все дефіцит залишиться, але він буде суттєво нижчим, ніж той, який є на сьогоднішній день.